Успінській міській раді пластуни урочисто передали Вифлеємський вогонь – символ світла та добра. Щороку австрійські скаути беруть вогонь у місці народження Ісуса Христа у Вифлеємі та транспортують його літаком до Австрії. Після урочистостей у Відецькому кафедральному соборі естафету передають і до сусідніх країн. В Ірпіні прибив Вифлеємський вогонь, і наші ірпінські пластуни його передали Ірпіню. Цей вогонь був запалений там, де народився Господь, в місті Ізраїлі, і він всю дорогу був запалений. Це важливо тим, що люди стають добрішими, і вони стають добрішими і теж переносить цей вогонь з рук в руки. Прославити Господа, щоб любов йшла у усі хати, щоб всі любили Господа. Вогне з Вифлеєму люди можуть запалити свічки вдома на святу вечерю. Крім того, вогонь заносять до сиротинців, лікарень, щоб всі, хто перебувають далеко від своїх родин, могли відчути тепло Вифлеємської зірки. Традиційно вогонь зберігається в церкві до 19 січня. Марія Марчук, Олександр Кравчук, служба новин, інформаційна агенція «Погляд».